Що або хто може людину зробити щасливою? Ведучі програми «Більше ніж гроші» Олеся Доліна та співаки Роман Ващук та Оксамита вважають, що добрі справи, зроблені незнайомій людині, можуть підняти настрій самому добродію. А щоб довести це, витратили певну суму, яку приніс до студії. Але цю історію ви побачите у суботу, 11 квітня о 22:00 на центральному каналі «Більше ніж гроші» – новий проект на державному телебаченні.